Уже шостий рік поспіль студенти та викладачі Тернопільського комерційного інституту по-особливому відзначають свято Покрови, влаштовують благодійний ярмарок. Викладачі кожної кафедри за власний кошт готують різноманітні страви, які потім продають на ярмарку. Це такого свого роду змагання, тому що кожна кафедра представляє, презентує свій стіл з традиційними і не дуже традиційними українськими стравами. Відповідно, ми вчимося один від одного, отримуємо від цього величезне задоволення і так само показуємо студентам, що ми беремо теж участь у благодійності, що ми теж такі ж звичайні люди, як і всі. І гадаю, що це сприяє зближенню між викладачами і студентами. І таким чином ми хочемо нести добро у цей світ таким своїм способом. Студенти вузу також долучились до святкування. Кожна група виготовила осінній букет, а також влаштували конкурс вишиванки. Молодь не приховує свого задоволення від того, що мають нагоду, не відриваючись від навчального процесу, покуштувати домашніх страв за символічну плату. Довго ми готувалися також до цього свята, також шукали всі там українські костюми, бо хотіли вшанувати теж і показати те, що ми українці, ми тим пишаємось. Так само знаємо, що викладачі наші теж до цього дуже ретельно готувалися, там шукали рецепти, самі смачні, самої української національної кухні. Благодійний ярмарок, який влаштували викладачі та студенти Тернопільського комерційного інституту, відвідали колеги із сусідніх вузів та мешканці масиву «Дружба». У планах колективу на наступний рік залучити до благодійного ярмарку усіх тернополян. Це свято поки що таке локальне, воно ще поки що в наших, але я так дивлюсь, що можливо його треба буде проводити і в масштабах масиву «Дружба», а може і в масштабах всього міста. Ми кожного року весною проводимо свято вулиці, яке вже стало теж традиційним, і воно об'єднує не тільки наш масив, але і весь Тернопіль. Усі виручені на ярмарку гроші, як і кожного року, передадуть у дитячий будинок «Малютка». Минулої осені ця сума становила кілька тисяч гривень.